Цікаві факти. Інтелект не завжди очевидний, так що не поспішайте думати, що ви дурніші більшості. Можливо, що ви розумні, але зовсім не підозрюєте про це. Ви добре знаєте себе. Ви прекрасно усвідомлюєте свої сильні та слабкі сторони, а також завжди робите вибір, який відображає саме ваші переконання, а не чиїші. Якщо ви розумієте свої бажання, цілі, можливості і мрії, то ви вже в якійсь мірі мудрі і розумні. Далеко не всім дано це. Ви спостерігач. Вам подобається спостерігати за людьми, відзначати щось дуже цікаве в кіно, в книгах та листуванні. Якщо ви запам'ятовуєте спостережувані вами ситуації і діалоги, а також можете відзначити деякі закономірності і добре запам'ятовуєте чужу мову, сприймаючи інформацію на слух, то у вас дуже потужний вербально-лінгвістичний інтелект. Ви дуже добре відчуваєте людей. Ви дуже сильно засмучуєтесь, коли бачите, що хтось плаче або переживає сильний стрес, проблеми. Це може бути актуальним не тільки стосовно реальних людей, але навіть до героїв книг і фільмів. Якщо ви вмієте співпереживати, це явна ознака розвиненого емоційного інтелекту. Швидше за все, ви також вмієте підтримувати близьких людей у важку хвилину. Самоконтроль. Ви можете контролювати свої емоції в потрібний момент часу, дозволяючи або забороняючи собі проявляти ту чи іншу поведінку. Також про наявність високого інтелекту говорить вміння висловлювати свої емоції, почуття у правильно обраний час і в правильній ситуації. Сильна цікавість і невисока самооцінка. Будь-яка людина, яка бажає знати більше, ніж знає зараз, може вважатися розумною. Згідно із дослідженнями, якщо комусь зовсім не цікавий саморозвиток, про високий інтелект не може йти мови. Той, хто вважає себе недостатньо розумним і прагне це виправити, є насправді володарем високого інтелекту. Цікаві факти.